інструкція, як зривати засідання суду в цілому, якщо вас насильно провели на територію суду, не існуючого в цілому, Республіки Окупаційної України. І вас судять там, неважливо, це цивільна справа, кримінальна. Що потрібно робити? Вимагайте від судді, щоб він показав своє посвідчення того прокурора відповідно до постанови Кабінету міністрів. Здається, 1137, це було номер, підписував його Гройсман та затверджував в цілому про єдине посвідчення усіх працівників державних органів в цілому. А також повноваження, щоб суддя та прокурор показали свої повноваження. Нема повноваження, нема засідання. От, заявляєте прокурору про відвід, у них повноважень нема, заявляєте про відвід на підставі, що порушується не тільки КПК, але і в цілому постанова Кабінету міністрів. І що в нього нема повноважень. Якщо він не може нотаріально показати, що йому передав його керівник ці повноваження. Повноваження в них нема. Так і у судді вимагаєте. Те ж саме.